8.30 на телеканалі «Поділля Центр», час новин. Я Надія Драганчук, доброго ранку. 1 104 000 гривень виділили з міського бюджету Хмельницького на реалізацію проєктів програми «Громадські ініціативи». Ця програма в обласному центрі діє 3 роки, розповідає начальник управління економіки мерії Оксана Новодон. Цьогоріч у конкурсі «Громадські ініціативи» хмельничани презентували 37 мікропроєктів. Переможця – це 14 програм, фінансуватимуться з міської скарбниці. Громадська організація «Світанок» отримала кошти на реалізацію 2 проєктів, каже її керівник Олена Голяк. Минулого року ми там зробили завдяки цьому ж самому проєкту кімнату для стіджування. Цього року ми виграли грант на створення такої кімнати, палати сумісного перебування матері і дитини, яка буде називатися «Поруч з мамою», де діток, мама зможе виходжувати не в кювезах, як це зазвичай відбувається, не буде просто спостерігачем, як дитина її там, як виходжують її дитину, а буде брати участь на руках у мами. На цей проєкт ми запросили майже 100 тисяч у Хмельницької міської ради. Свій внесок, обов'язкова умова була фінансування, власний внесок 15%. Докладніше про проекти-переможці розповість Тетяна Присикар у денному випуску новин. Сьогодні стартує рок-фестиваль «Рок-н-бух» у Хмельницькому. Триватиме він 3 дні на міському пляжі. Впродовж 25-28 травня на 2 сценах, окрім вітчизняних гуртів, гратимуть 2 іноземні – з Білорусі та Великобританії. А також співзасновники рок-фесту, 3 місцевих колективи – «Моторола», «Станза» та «Чумецький шлях», розповідає начальник міського управління культури Артем Ромасюков. На меншій за розміром сцені виступи починатимуться ближче до опівночі. Основна сцена буде функціонувати у денний та вечірній час. Для гостей з інших міст працюватиме наметове містечко. З 25 до 27 травня під час фесту «Рок-н-бух 2018» в обласному центрі працюватимуть нічні тролейбуси. Курсуватимуть вони від зупинки «Парк Молодіжний» та вулиця Нижня Берегова за напрямками Ракове, Гречани, Озерна та до зупинки завод «Катіон». Воїни 8-го окремого батальйону «Арата» Української добровольчої армії, що базується під Маріуполем, сьогодні завітають до Хмельницького ліцею номер 17. Про це повідомила керівник Хмельницького загону Української добровольчої армії Валентина Базилюк. Серед гостей – командир батальйону Андрій Гергерт з позивним «Червень», його заступник Андрій Копичин з позивним «Марадона» та російський актор театру та кіно Анатолій Пашинін, котрий воює на Сході у складі Української добровольчої армії. Комбат їде з таким візитом та бойовими побратимами для того, щоб низько вклонитися нашим освітянам, батькам, діткам за ту роботу, яку вони вели впродовж 4 років війни. Хлопці ролик хочуть показати також, показати фільм про добровольчу українську армію 8 батальйону «Арата». Ну, звичайно, буде таке буде в родинному колі. Та хочемо, щоб люди себе почували, побачили героїв наших, обличчя наших захисників, могли поспілкуватися, задати питання. Більше 3,5 сотень людей зареєструвалися онлайн для участі в пробігу «Хмельницький сітіран 2018», розповіла заступник начальника управління молоді та спорту Хмельницької міської ради Наталія Томусяк. 130 зареєстрованих обрали дистанцію на 9 кілометрів. 65% – чоловіки. Більшість жінок надали перевагу дистанції на 3 кілометри, каже Наталія Томусяк. Пробіг у Хмельницькому запланований на 26 травня. Його учасники на вибір бігтимуть 1, 3, 6 та 9 кілометрів з 10 години. Спортивне містечко працюватиме з 8 ранку, тоді стартує і реєстрація бігунів. Наталія Томусяк нагадує, головна вимога до бажаючих долучитися до забігу – мати медичну довідку про стан здоров'я. На цю годину це була остання інформація. Ще більше новин читайте та дивіться на нашому офіційному сайті та сторінці у Фейсбук. І дякую, що залишаєтесь разом із телеканалом «Поділля Центр».